Можу ставиш. Добре, швидше. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в себе на каналі. І не міг дочекатися вже вихідних днів або можливості в майстерні. А сьогодні при святі забрав невеличку посилочку із нової пошти. В першу чергу хотів подякувати Дімі Дівженко. Опис буде знизу під відео на його сайт. Представник Фестулу в Україні. Діма, дуже дякую за оперативність, за швидкість. Вечором замовив, зранку вже у Львові отримав. Ну і щоб не тумити глядачів, по-вандальському, вандальними методами, запаковано так добротно Дімою. От можемо побачити, от що мені Тімо прислав, це набір для нанесення натурального масла і вибрав комплект із маслом Heavy Duty для таких поверхонь, які інтенсивно використовуються. Наліпка, тест пройдено. Круто. Розпаковуємо. Класно. Кльовий такий олівець в подарунок з логотипом Фестул. Дякую, Діма, перший фестул, який у мене появився у майстерні. Класно. Йдемо далі. Рахунок, фактура. Накладна. Все є. Так, набір 500 разом з ціною. Так, бачимо коробочку для зберігання губки нанесення. Бачимо, тут у нас спеціальна губка. Спеціальний отакий тримач для губки. Все з логотипом Фестул. Ставимо назад. Ну от наше красиве і ефективне масло. Surfix Фестул масло для натуральної деревини. Heavy Duty. Так, ще одна губка. Інструкція по використанні. Так, скотч Брайт у нас. Це білий для полірування. Ще один білий для поліровки. Так. Тіроліт, це фірма Тіроліт, як не помиляюсь, вроді австрійська фірма. Так, це червоний скотч Брайт розміром зернистістю 320 грід, про які розказував Діма. Так, бачимо, маємо серветки для видалення залишку, ну і рукавички. Весь комплект вже готовий. І сьогодні свято використовувати не зможу. І одразу в наступних проєктах, в найближчих проєктах, покажу, от як виглядає це масло на різних породах дерева, на різних виробах, які вже в мене є в проєкті, тільки от залишилось їх покрити. Найбільше хотів би звернути увагу на сервіс. Реально, в четвер після обіду замовив. Оплатив зручним способом через сайт Wooden Studio. В п'ятницю в обід забрав на новій пошті у Львові. Замовив в Києві. Дуба і все на місці, все під руками. Дуже чітко. Ну, єдиного, чого не побачив, це славнозвісної палички для розмішування масла. Ну, але зато в мене є тепер такий класний олівець від Фестула. Дякую ще раз, Діма. Дякую всім, хто переглядає це відео. Посилання на сайт буде знизу відео, на масло.
Ну, а в наступних роликах вже буде сам тест цього масла. До нових зустрічей!